Як та зачим спостерігають лісівники області за допомогою камер? Детальніше допоможе нам це з'ясувати Євген Клок, головний спеціаліст Хмельницького обласного управління лісового і мисливського господарства. Доброго вечора. Добрий Доброго вечір. вечора. Наша знімальна група побувала у Славутському лісгоспі. Де ще у нашій області встановлені камери? У яких лісгоспах? У нас, як ми знаємо, в північній частині області розташовані легкозаймисті шпилькові насадження, хвойні. Особливо в цьому відношенні небезпечні є молоді насадження. І ми знаємо, там є такі теж об'єкти, які можуть становити серйозну небезпеку в разі виникнення надзвичайної ситуації, як Хмельницька атомна електростанція. Того і саме в цій частині нашої області і сконцентрована вся пожежна інфраструктура, яка включає в себе 3 лісопожежні станції, 10 автомобілів, багато там, значить, близько 70 лісопожежних модулів. І в кожному лісництві є пункт накопичення пожежного інвентаря, а лісництво – це структурний підрозділ державного підприємства. Так от, якщо говорити про, скажімо так, раннє виявлення загоряння в лісі, то досить з давніх часів, ще, можливо, там 20, більше років назад, існувала певна кількість цих пожежно-спостережних веж. Вони були, якби, такі більш масивні і передбачалося, що туди, значить, на цих вежах працювали тимчасові пожежні спостерігачі, коли починається пожежний період. Якою можна вважати кількість оптимальною? Оту, яка є наразі, чи, можливо, ще треба Для встановити? північних областей, оцих, про які ми говорили, в свій час кількість цих пожежно-спостережних веж, вона починалась менше десятка, їх було десь 8 веж. І я про що кажу, що вони були просто так передбачено було, що туди на пожежно-безпечний період наглядач туди просто він піднімався, і там якби такий був приміщення там крите, і він там знаходився, там, час від часу, можливо, спускався, у нього був бінокль, рація, і він якби в бінокль дивився, по рації передавав. Зараз, як ми вже прийшло з плином часу, застосовуються нові гаджети, нові технології, технічні можливості. І ми поступово, починаючи десь з 2012 року, почали поступово обладнувати ці пожежно-спостережні вежі камерами телеспостереження. І навіть новозбудовані ці вежі, вони вже туди, людина не може там знаходитися, вона називається пожежна щогла. Тобто там можна піднятися туди, встановити камеру і спуститись. Вже там не передбачена ця ємність для перебування там пожежного спостерігача. І їх було десь з 8 починали, зараз ми знаємо, їх є 16, із них 12 вже обладнані камерами телеспостереження. В цілодобовому режимі працює камера. І, по-перше, звільняє вже нас від того, щоб необхідності залучати людський труд до цієї роботи. По-друге, то, що ми говорили, от ви зняли сюжет про роботу такого зведеного диспетчерського пункту в лісгоспі Славутському, а такі пункти були раніше от в 3 лісгоспах – Шепетівський, Славутський і Ізяславський. Зараз це зведення в один пункт, воно дозволяє зекономити, скажімо так, на зарплаті. Вже більш система така, вона, скажімо так, скоординована саме по цим 3 лісгоспам і саме по цим небезпечним в пожежному відношенні хвойним насадженням. Були Зазвичай взагалі такі випадки навмисного підпалу? навмисний підпал, розумієте, якщо б це навмисний підпал був, то він був би якийсь би масштабний, там би люди, можливо, якісь там суміші застосовували підпал. Як правило, це просто причина недбалість і От які безвідповідальність людей. перелічіть, будь ласка, причини, з яких займається ліс? Основною причиною було і є елементарне викидання людиною, яка там палить недопалку в лісі. Вона його просто полінувалась затушити, принаймні, навіть об кору там, чи об камінь, чи об щось. І вона його просто кинула в суху траву. Трава зайнялася, потихеньку почало розповзати, зайнялися кущики, зайнялась молоденька сосенка, якщо, не дай Бог, і далі пожежа може перекинутися вже на більш дорослі насадження і перейти в верхову пожежу. Це просто елементарна нездатність людини прогнозувати наслідки своїх вчинків. Така якби безвідповідальність і недбалість така. Зафіксовано, що є займання. Що далі робить Коли та людина? диспетчер фіксує і виявляється це загоряння, там так як є декілька камер, вони за счет того, що перехресне якби так визначення координат, досить точно, от як казав водій пожежного автомобіля, до 100 метрів похибка в цій пожежі. І вони, значить, планчиком визначають цю пожежу,
і передають по телефону, виїжджає. Або там, якщо є поблизу лісничий, то, як я вже сказав, в кожному лісництві є пожежна команда і пункт накопичення. Тобто можна виїхати навіть легковим авто з запасом води певним, з командою пожежною, які мають ранцеві вогнегасники, там на 20 літрів єрмаки там, чи інші, наприклад. І вони дивляться, якщо там загоряння просто лісової підстилки, ви розумієте, тут же важливо от масштабність на першому етапі просто її виявити і швидко загасити. Це не є проблема, якщо ви там ну, півсотки, сотка сухої трави виїхало, там 4 чоловіка швидко її затушили вогнегасниками, а потім ще якесь час проконтролювали, чи десь немає там тління якогось, щоб вже повністю дим не йшло, все, пожежа погашена. Тобто, чим раніше виявили, менше затратили сил на її гасіння. Ця система телеспостереження, вона якраз і покликана на те, щоб вчасно виявити і мінімум сил і часу витрачати і ресурсів на гасіння цієї пожежі. Тому що, якщо вже вона перейде в більшу, там якби все набагато складніше. Якщо вже є загроза переростання цієї пожежі в велику пожежу, ми маємо там чи вітер сильний, потужний, чи якась уже якісь такі несприятливі умови, то тоді ми, звичайно, звертаємося і за допомогою, і в гасінній пожежі, до гасіння пожежі залучаються сили пожежно-рятувальних підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони нам допомагають, ми завжди з ними співпрацюємо. В нашій області є і державні ліси, і ліси, які перебувають у комунальній власності. Якщо раптом виникла пожежа в комунальному лісі, то які ваші так, дії? Ну, як сказати, по-перше, в будь-якому підприємстві, любої форми власності, і так само в комунальному, згідно законодавства, лісокористувач зобов'язаний забезпечити охорону цих лісонасаджень від пожеж. Ну, і крім того, якби вже так до слова, і від незаконних рубок, і від всяких шкідників, і хвороб, це входить у його обов'язки. Лісовідновлення після рубок, допустим, відновити той ліс, провести посадку, це все входить в обов'язки лісокористувача. Того так само в комунальних підприємствах і є певні засоби і сили, і вони, якщо на початковій стадії, мають змогу цю пожежу загасити. І якщо вже вони десь, скажімо так, невчасно почали це гасіння, так само вони можуть залучати і звертатися за допомогою до служби з надзвичайних ситуацій державної. Ну і до наших підрозділів так само, якщо десь є якесь суміжне підприємство і там є пожежа, так само на рівні ну, контактів, наприклад, вони звертаються до нас, і ми ніколи не відмовляємо, допомагаємо тушити так само і ці пожежі. Ми про пожежі поговорили, а на ліс зазіхають незаконні лісоруби, браконьєри буває. Чи є можливість за допомогою відеоспостереження фіксувати ці порушення? Ці камери, от, які ми дивились, там якби ви не зафіксуєте, вони саме пристосовані для виявлення і саме загоряння, там задимлення якісь вони фіксують. Тобто масштаб наближення їхній, цей якби зум, він не дозволяє. Нам вже треба охопити більшу площу, скажімо так, панорамний огляд такий здійснити. Якось ідентифікувати. І визначити порушники, координати. А для того, то що ви задали питання, як боротись з чорними лісорубами, просто в якихось місцях, де вони ж якби не всюди, лісоруб чорний не піде в молодняк, де там молоденькі деревці, вони йому даром не потрібні. Він буде шукати цінні сортименти дуба там солідних діаметрів. Тобто в таких насадженнях просто відеорегістратори можна якби ставити. І вони будуть фіксувати, і у нас, ну, якщо вже так, вони будуть фіксувати чітко, можуть потім бути доказами для слідства і для судового розгляду можуть бути ці відеозаписи, там якби і номера автомобілів, там і можна впізнати там людину, яка була здійснювала цю незаконну рубку дерева. А чи маєте якісь ще засоби, квадрокоптери? Квадрокоптер в тому самому Славутському лісгоспі є квадрокоптер. Його теж можна застосовувати. Ну, там, розумієте, в квадрокоптері теж є обмеження певні. Він, по-перше, від диспетчера цього як оператора, він не на далеку відстань, він там буквально може там, ну, пів кілометра максимум може відлетіти від нього. Тобто, це ну, така, мала ефективність. Так, да, його для незаконних рубок воно не доцільно. Квадрокоптер, який дуже добре використовували ми, коли виявляли, скажімо так,
осередки пошкодження верхівковим короїдом. Тобто можна великі сосни високі, ви їх, допустимо, знизу не можете оцінити ступінь пошкодження, якщо зайти в насадження, підняти квадрокоптер, зверху подивитись ці побуріння хвої, і можна визначити, наскільки відсотків і де саме вона ушкоджена, це насадження. Саме ці камери, що ми бачили, вони покликані саме вчасно виявити пожежу і задіяти цей механізм виїзду пожежного автомобіля, пожежної команди туди, не допустити розростання цієї пожежі з маленької в велику, не дай Бог. Чи є вимога попереджати про те, що ведеться в лісі відеонагляд? Ні, такої вимоги немає. То, якби, це ж не то, що якась приватна територія. Ну, от в місті так само, ви знаєте, що встановлені відеокамери, так, які дуже, це дуже, до речі, хороший засіб. Чим більше відеокамер, тим все-таки менше правопорушень. Тому що людина, якщо вона десь хоч трошки обізнана, то вона 10 разів подумає, чи вчиняти той правопорушення, якщо це все фіксується.